Спайсом Інтерпрайзом. Тож, будь ласка. По-перше, вибачайте, що я запізнився, через мене змінили формат. У мене такий кретінізм часу. Минулого разу я приїжджав в комуну, коли був Better Place. Тепер я приїхав в Better Place, коли ми зробили. Нічого, я думаю, то на краще, бо я шкодесенько розкажу. Я постараюся, щоб ми за 30 хвилин справилися, скажу з питанням. І оскільки тільки що ми слухали вже доволі менеджерську презентацію, да, то я думаю, що вам не буде цікаво її підряд. Постараюся її скоротити якомога швидше розповісти. Так от, почнемо з того, що таке SLA. Тобто, хто ще не знає, це Service Level Agreement. Далі я буду зупинятися більш детально, але мені поки що треба зрозуміти, хто у нас тут сьогодні взагалі з аудиторії. Тобто, якщо є сейлзи, project manager, то, будь ласка, підніміть його. Фрілансери, які фрілансять іменно по Drupal. Всі працюєте на компанії. Тобто, всі решта на компанії працюєте, так? Всі Drupalist? Є тестери? Я поясню, чому я питаюсь. Тому що зараз ця презентація, вона може бути розрахована на людей дуже широкого спектру. Тобто, від CLZ починаючи, закінчуючи девелоперами. Да? І щоб ми не розтягували її на 2 години, я постараюся її розповісти за півгодини, власне, в тому ракурсі, який найбільш цікавий буде сьогодні. Тому якщо девелопери, підніміть руку, хто тут девелопер. Хорошо, домовилися. Окей. Отже, трошки про себе. В минулому шейрхолдер в компанії Drupal, не знаю, чули, не чули, бачили, не бачили, уже не є її частиною. А що робив Drupal? Це sales, project management, scrum мастером я виступав так само, чого я там тільки не робив, тому можу розповідати про процеси багато всього, але сьогодні я вибрав тему, про яку ви навряд чи десь почуєте. Бо про неї часто не говорять, вона здається доволі нудною і скучною, але я бачу в ній багато веселого, особливо якщо ти сейлз. Так от, що люблю? Люблю взагалі ось, власне, бізнес-девелопмент. Це моє project management, також мені подобається. І, в принципі, можу вам багато чого про це розповідати ще в майбутньому. Ну, але сьогодні у нас більш така правова тема. Отже, для кого? Девелоперів, тімлідів, техлідів, проджект-менеджерів і власників бізнесу. Ця тема може бути цікавою. Сьогодні будемо якось старатися зупинятися більш на девелоперах. Тобто, питання, а чому я вибрав цю тему? Я хотів показати взагалі людям, які приймають участь в циклі розробки і продажі проєктів, от ту бізнес-сторону, з якою більшість з вас рідко стикається. Особливо девелопер. Мене взагалі радує, що, наприклад, сьогодні у нас більшість людей – це люди, які працюють на компанії, бо швидше за все оце все відбувається за кулісами, ви цього не бачите. І ви побачите, як і що трапляється до того моменту, коли вам проєкт уже заходить. Да? Тобто, які є типи договорів і взагалі як легко чи важко їх підписати. І що це означає для вас, як для девелопера, в першу чергу. Отже, почнемо тут. Отже, SLA. SLA – це абревіатура з англійської Service Level Agreement. А якщо на простому прикладі пояснити, що таке SLA, це наш мобільний апарат. Тобто він нам гарантує 99,99% uptime. Він нам каже, що в такій-то, такій-то області він там покриває 80%, допустимо, площі цієї області, так? Також хорошим прикладом є клауд-сервіси, такі як Dropbox, від яких залежать, от, наприклад, великі бізнеси, да, які купують бізнес-аккаунт, там платять шалені гроші за це, то Dropbox для них надає SLA. Вони їм гарантують 99,99% через складність архітектури, взагалі рішень. Такі гостинги, як Pantheon, Acquia, Amazon, вони всі працюють по SLA з Enterprise. Тобто вони беруть на себе дуже багато зобов'язань.
і будь-який фатап виливається в дуже серйозні проблеми. Про це ми поговоримо пізніше. Отже, існують customer-based SLA, service-based SLA і multi-level SLA. Customer-based SLA – це, як я вже пояснював, це мобільні оператори. Ні, це навіть не так, перепрошую. Це якась невелика група людей, якщо з життя... Це, наприклад, можуть бути, ви купили Mercedes і вам, як кастомеру Мерседесу, сервіс Мерседес в будь-якій країні забезпечує такого, допустимо. Це customer-based SLA. Service-based SLA – це вже мобільний оператор, як я сказав, multi-level, це щось таке вже надто-надто складно. Взагалі, в проєктах, IT-шних проєктах, це в основному customer-based SLA. Типу, складніші такі контори, як вже Dropbox, це service-based SLA. Так, типи контрактів, які підписують власники бізнесів і над якими б'ються сейлзи, і про що багато говорять, і взагалі одна з причин, чому Agile зараз на такому слуху, це тому, що підписання договору Agile з Enterprise, власне, зараз ми розглядаємо в світлі Enterprise, це університети, це урядові всякі установи, це компанії типу Philips, і я буду розповідати це з власного досвіду. Тобто це не те, що я придумав, це те, що я пережив. Так от, Agile контракт з Enterprise, європейський, виглядає приблизно отак. Раз-два і поїхав. Причини поясню пізніше. Fixed price виглядає, все понятно, да? Скільки, от, скільки нам бабла заплатити, а все решта їх дуже мало цікавить. Це головне – це потратити бюджет і вписатися в дату. Ну і нарешті SLA з Enterprise, то приблизно отак, і це те, звідки назва цієї презентації. Frodo, як ви здогадалися, це українська компанія. Маленька, не маленька, або... Так от, і зараз почнемо трошки вже порівнювати. Я оці всі всякі таблички, я не знаю, які краще подати в презентації, ну подав як подав. Кому буде більш цікаво, я вже поясню на пальці опісля. Отже, якщо ми візьмемо контракт, то ви бачите різницю, який контракт, скільки потребує роботи. І от в нашому випадку ми вели роботу на SLA 20 місяців. Тобто це 20 місяців цілеспрямованої підготовки, юристів, бухгалтерів, всяких технічних спеціалістів, з якими ми співбесіди проводимо і так далі, і так далі. Якщо ми беремо Agile контракт, то його з Enterprise реально заключити там за тиждень часу, якщо їм це дуже потрібно. Тому що в основному орієнтується Enterprise орієнтується на свої потреби в першу чергу, так, а не на потреби твоєї команди. Якщо б це був не Enterprise, то Agile контракт можна і не заключати, можна просто починати працювати. Ну і fixed price в середньому ведеться 4-8 місяців. От, оце цикл продажу контракту для даних категорій. Якщо у вас є якісь питання вже до слайдів, питайтеся, щоб я просто вам пояснював. Бо я в цьому дуже довго вже кручусь, і мені здається, що це все просто. Може, хтось перший раз це бачить, і це не зовсім так просто. Так от, щоб почати проект. Це ролі, які вимагає, ну, мінімальний такий контракт. Сам процес, навіть не контракт, а сам процес вимагає ось цих ролей в команді, щоб ефективно запустити проект в розробку. От, якщо ми бачимо в Agile, це мінімальні взагалі зусилля, а в Fixed Price це трошки більше, в SLA це значно більше. Тут зараз у нас характеристика кількісна. Пізніше я трошки спущусь в якісну характеристику, тому що, наприклад, Legal Advisor в Agile і Legal Advisor в SLA – це дві різні людини, і це навіть не людини, а в першому це людина може бути, а може і не бути, а в наступному – це вже якась корпорація. От. Так виглядає клієнтська команда. Тут також більше показники кількісні, я пізніше зупинюсь на якість. Абревіатури всім зрозуміли? Йо. Product Owner. Це Product Owner, так. Тобто, ну, в принципі, здебільшого, от чому в Fixed Price вже Product Manager, тому що там трошки інша специфіка. Якщо в Agile
закріплюють швидше за все в департаменті, знаходять якогось аспіранта, який дуже має багато ідей, і він вибиває, він активний, він якийсь проект продумав, щось там доказує їм, що їм це треба, вони йому якісь бабло дадуть, і вони будуть розробляти. Уже фікс прайсі це project менеджер, тому що швидше за все у них повна задниця, якщо вони не запустять того, що треба запустити. Того вони знаходять окрему людину за таким от резюме, який там працював чорт зна де, і я не знаю, був на заводі дуже крутим проєкт-менеджером, вони його ставлять на інтернет-проект і кажуть, пацан, все, через місяць от був. Типу, ну але як ми розуміємо, то це не завжди так виходить. Ну і SLA це знову ж таки product owner, але цього разу це вже професійний product owner. Тобто це людина, яка знає, що вона робить в інтернеті. Так, CEO's time to seal. Це так званий цикл, ну це те, як CEO підписує контракти взагалі. От. Чому CEO я тут брав? Тому що CEO це наймана позиція. Це не є власним бізнесу, це не обов'язково власним бізнесу. Це наймана позиція, яка, в принципі, несе відповідальність за роботу компанії. І в разі, якщо щось іде не так, він несе відповідальність. Причому цікава річ полягає в тому, що за європейським законодавством, з яким я недавно познайомився, шейрхолдери не несуть відповідальність, CEO несе повну відповідальність. Так. Your lawyer, да. Ну от власне, і от знову ж таки якісне порівняння вже тих людей, які приймають участь в підписанні контрактів за різних типів контрактів. Да? Тобто, вважаю, це може бути, так часто буває, це якийсь дядько, який ти знаєш, що він колись був десь там, працював в державній установі, слухай, прочитай, ти що англійську вроді знаєш, що мені нічого не буде, ні, тобі нічого не буде, підписуй цього, якщо поран, викинемо забути. Окей. Fixed price, там вже трошки ситуація інша, оскільки там вже працює legal department, і вони, знаючи, що якщо за місяць це не доставлять до комусь зайниця, вони дуже вже читають все, що там пише. І заставляють читати тебе. Ну, а ти коли починаєш це все читати, то тобі вже треба принаймні більш-менш юриста, оскільки там дуже багато розумних слів. Я вам розкажу от приклад з власного досвіду, коли ми працювали з Філіпсом. То вони прислали нам 50 сторінок англомовного договору, який вони, по ходу, ну, вони його складають там як під випуск телевізорів, так і під випуск вебсайту. Тобто, і там, ну, там повний кавардак. А наше українське доблесне законодавство вимагає, щоб договір завжди був двомовним. Тобто, і цих 50 сторінок треба перекладати. Тобто у вас тепер 100 сторінок, тому що вони будуть. Так, перший договір 100 сторінок. Так от, як я зробив? Я знав, що український договір ніхто не читає, просто у нас дебільне законодавство. Я кинув Google Translate і отак от і його перекладав. Я знав, що вони не зрозуміють, що там пише, а нас ніхто читати не буде, а перекладати того ніхто не хоче. Тобто я реально кинув Google Translate і отакий от договір ми підписали з фізичним. От уже в Ісраїлі це Baker & McKenzie зі 700 євро година, і типу, це в принципі отак, щоб вони подивились на тебе, ти їм вже 300 євро можеш. Бухгалтер. Ну тут ситуація приблизно така сама. Тобто це в компанії Великої Четвірки, хто знає, вони всі є в нас в Києві, у Львові лише PricewaterhouseCoopers має офіс, і той якийсь такий напівробочий, наскільки я поняв. До речі, десь з вами чи не в одній буді, з леверами, так. Я не знаю, там мені здається, там одна людина бігає, повісила табличку, забула зняти мене. Вот. Так, operational requirement. Ну, тут починається найцікавіше, тому що в Agile, як виділяються фінанси при Agile, я вже розповідав. Це якийсь бешений аспірант вибиває з них бабло швидше за все. Вони готові йому дати, лиш би він вже відчепився, от як пару там рублів. І він от старається, то все якось пропіхає, а ще він знає когось там з legal department, який сказав, та тобі за то нічого не буде, мені точно сказав той. Ну так, department, no comments.
Тому що його просто немає, і decision maker теж ніхто не знає, бо ніхто всі бояться підписуватись за якісь бабло. Типу, якісь гроші, потім їх візьмуть в Європі, це серйозно, навіть там кому хочеться вилетіти там за тих декілька тисяч євро, допустимо, може бути. І вони отак от бігають, бігають і стараються знайти, хто би їм підписав. Їм будь-хто. Тобто хтось, хто вищий, ніж аспірант, їм вже підходить. Все, починає. Фікс прайси трошки інакше вже. Да, от Financial Department, я написав «Need to get rid of the money». Тому що це насправді таке. Як ви знаєте, університети, урядові структури, вони працюють по такому принципу. Йде заявка в уряд чи ще кудись там, чи в якийсь вищий орган, який над ними, в міністерство, ну, чорти ви там знаєте. І вони кажуть, виділіть нам гроші, ми їх потратимо. І якщо вони ті гроші не тратять, в них проблема. От. Тому у нас реально була ситуація, коли до нас приходить університет, ну як приходить, ми вже з ним працюємо, але от під кінець року, грудень місяць, вони приходять і кажуть, можна, будь ласка, ми вам закинемо ці гроші на рахунок, а ви колись можете нам щось за них зробити. У нас будуть серйозні проблеми, якщо ми їх не потратимо. Це добре, десь питання. Хай лежать. І насправді закинемо. Перевели все до єдиної копійки. Скільки грошей? Так вони ще досі за роботу. Скільки грошей? 15 тисяч. Ну, тобто, і вони собі, ну, тобто, і ми їм якоби висимо роботу, а вони не приходять. Ми їх дергаємо, бо їм, напевно, ще дали транш якийсь, а вони ж... Ще скинуть 15 тисяч. Одним словом, я не знаю, там хтось, напевно, захворів, а там, якщо хтось хворіє, то все до побачення, то відпуск пішов, того не знаю, там все так відбувається в університетах або в цих урядових. Типу, якщо ти когось знаєш, то може тобі повезе і ти щось там реально зробиш. Якщо не знаєш, то попрацюй 20 років і будеш гостем, тоді зробиш. Да, прикольно, що вони в основному, ну це насправді так є, вони на співбесіду завжди якогось знайомого з тех департаменту фікс прайсі тягнуть. І той чел в основному знає Linux трохи. Ну і типу він з тобою говорить про розробку вебсайтів і задає тобі питання. Ну, типу, це його робить в тій співбесіді. Де буде хост? На Linux. Так є, так, да, decision maker тут хтось з ради правління, тобто хтось там підтримує цю ініціативу, допустимо, чи там знає, що якщо не зроблять, то компанії буде хижо, і от вже хтось та й може підписати це все діло. SLA, ну от тут вже все зовсім наше. Тобто там вже головний в фінансовому департаменті, головний в юридичному департаменті. Оці всі департаменти. Те, що він головний, не значить, що він тим займається. Це значить, що тим займається п'ятеро людей, і йому звітують, а він тоді може щось ще знайде і скаже, ви бібі, ви переробляєте, і вони знову переробляють, і отак. І одним словом, така от тяганина, вона тягнеться, от legal department це найгірше, що може бути взагалі. Тобто навіть фінансовий департамент, це не так погано, тому що ну, рано чи пізно їм ті гроші треба потратити там, до 1 січня. Так? А от юристи їм пофігу взагалі. Причому вони от, в нас таке було, вони перевіряють договір, а потім кажуть, що вони його загубили. Да, decision maker веселається вже повний board of directors, то серйозні дядьки, то люди, які говорять з міністрами, тиснуть їм руки, а часом і самі міністри, які там вчені раді в університеті. Тобто то вже все по-серйозному. Тому там вже до того цього процесу підходять значно-значно ретейніше. Так, key points. Звичайно, стартуємо проєкт вчора, як завжди. Фікс прайс тобі в основному дають, ну, 2-4 тижні, кажуть, нам треба через 2-4 тижні стартанути, а потім 2 місяці їхній департамент тримає договір, ну, а хоча б попереджаючи. Тобто вони, в принципі, завжди кажуть, в них отак все буде, we will start in 2-4 weeks, only legal department has to approve. І це значить, що ви в повній задниці. Найкраще, коли вони до вас приходять і ви кажіть, типу, от нехай ваші юристи затвердять, тоді ми, ну, типу, поставимо дату. Бо інакше ви себе поставите в дуже неприємну ситуацію, ви погодитесь, ви напишете навіть цю дату в договорі, вони це обов'язково захочуть, а потім
договір будуть розглядати 2-3 місяці, і ви працюєте без договору, і ще навіть не знаєте, чи вам заплатять за цю роботу. Тобто, от такі от діла. А веселей – це, да, ну, понятно. Тобто, це 2 роки, може бути. Да. Метрика, ну, звичайно, всі знайомі звелося. Чарт, я вже не розписував, бо всі вже мозги прожужжали, проїжджали, і тому, я думаю, ви вже все знаєте, навіть те, що ви тут не користуєтесь, все одно знаєте. Так, following timeline – це все, що цікавить фікс прайсі, тобто, що тільки ми дотримувалися таймлайну, веселей вже цікавить, от, в них вже цікаві метрики – це response time, resolution time і availability. З досвіду, от ми підписали SLA, да? Це було не без сторонньої допомоги європейської компанії, скажу зразу, бо українській компанії нереально підписати SLA. Українській компанії, яка зареєстрована просто в Європі, нереально підписати SLA. Це мають бути реальні люди з реальної європейської компанії, які отримують реальні гроші і платять реальні податки в європейській країні. Тоді на вас будуть дивитися. Інакше ніхто не буде з вами бавитись, бо шутки, власне, все. До побачення. І про цікаві штуки я вам що розповім. Да. Вот. Тому response time. От, наприклад, в нашій SLA response time це, здається, година. Resolution time для блокера це 4 години, для майнера це 23 години. Якщо ти не можеш його вирішити за 4 години, ну, за той таймлайн, який прописали в SLA, то ви попереджаєте і там вже будуть дивитися, що буде як. Тобто в SLA, ну, це найбільший от такий біль оцього SLA, і чому його так довго підписують, тому що ці всі метрики, вони підписуються, і індустрія поставила такі стандарти, коли, наприклад, uptime має бути 99, і не просто 9, а 99,99. І тут не все завжди залежить від тебе, тому там дуже багато тяганини, ти підписуєш SLA з гостінгами і так далі, і так далі. Про це також далі трошки детальніше зупинюся. Reporting. SLA? Ну, по метриках не SLA, так. В принципі, response time, це теж всі підписуються. Ну, типу, сама проста метрика. Ти обіцяєш, ну, по факту ти обіцяєш, що у вас там є бага, ми там є, ну, ми на неї подивимося на протязі такого-то часу. І, ну, це саме адекватно. Availability, це я типу там 24 на 7, або вночі не працює, да, або вихідний не працює. Але resolution time це саме гадська метрика і, ну, типу, її підписувати. Вона нереальна в цьому. Вона нереальна і на неї підписатися, ну, це типу космос, там коштами рейд на 10 може. Ну, це, типу, там всі ставлять зірочку, ну, принаймні, бо ну, це нереально. Я, наприклад, можу розказати таку штуку про інсайд, наприклад, є, ну, телекомуніційні наші компанії українські, і є в них так само SLA, тобто компанії, які там реально провода тягають тому подібне. А відповідно, наприклад, ну, в одного з дуже здорової компанії, в них типу респонс тайм 15 хвилин. Реально, на основі 15 хвилин це той прийшов, типу, що щось без нота, ну, типу, маєш, ну, компанія, яка цим займається, має відповісти, що да, ми бачимо, ми виїжджаємо або ще щось. Але навіть на такому рівні в них resolution time не описано. Тобто, ну, неадекватно розуміють, що, наприклад, якщо їх там десь порізало оптику, і вей там півбанку сидить без нету, якщо, ну, вони не можуть десь паяти за хвилину. То там може бути, що там, ну, немає 2 кілометри кабелю стерео. Ну, європейський enterprise від вас в будь-якому випадку буде вимагати resolution time. Ну, от в будь-якому випадку. Вони це захочуть, і чому саме enterprise? Тому що вони хочуть мати все сплановане. Їм важливо, щоб в них все до центру сходилося в кінці. І, власне, тому вони готові платити гроші за SLA для того, щоб просто спланувати свій бюджет. От для нас суть SLA в даному випадку це була вимушена міра, тому що університету важко планувати свій бюджет. От і все. Тому вони виділяють зразу гроші, і ми з цими грошима вже працюємо і рухаємося, як ми знаємо, да? Тобто вже з продакт-овнером, але SLA ми повинні були підписати. І для цього ми працювали дуже довгий час. По репортингу, да, репортинг, ну, в Agile ясно, да? Тобто нікого питань немає. Фікс прайс також. Типу, встигли, не встигли, чого встигли, чого не встигли, скільки ми вам грошей винні тепер за те, що ми не встигли.
40 сторінок user feedback. Да, от, ну, це цікаво. В чому полягає? Ви проходитесь по кожній метриці і зрівнюєте, ну, типу, заявлені в SLA показники з тими, які ви реально дали. Аудит відбувається в залежності від контракту. В нашому випадку це раз у місяць. Тобто, в принципі, ми не можемо лежати там незаплановано, все може лежати там довше, ніж 5 хвилин в місяць. І от якщо ви не відповідаєте по метрикам, у вас можуть бути серйозні проблеми. Знову ж таки, залежить від контракту. User feedback. Нехай ви по всіх метриках вписуєтесь, але ваш супорт-деск хам. І тоді user feedback каже, що вони то молодці, але вони всі хами. І це також одна з таких причин, через яку можуть розірвати з вами SLA. Тобто в SLA вже включається customer service на повну. Тобто це людина, яка відповідає за те, щоб клієнти були довольні повністю. Так, exit strategy. Це те, як ти можеш розірвати контракт. Да? Ну, виджайлі це там можна за 2 дні написати, ну, всілякі контракти бувають. Навіть в ентерпрайзі це 2 дні, а в фікс прайсі це зазвичай 30 днів, плюс ти повертаєш всі гроші, плюс ти ці всі NDA, код, тобто ти все їм повертаєш, підписуєшся, що ти ніколи цього нікуди не зільєш, там і так далі, і так далі. І ще можуть навіть суд подати, якщо вже серйозно ні плани виїхало мати. В SLA це зразу секція penalties. Тобто, коли немає розірвання, зразу penalties швидше за все. Вот. Ну, тут знову ж таки, розірвав контракт, да, от щось пішло не по плану. Ну, всілякі буває. Для Agile це одне, для Fixed Price це... Швидше за все, ну, ви не отримуєте решту грошей і, можливо, ще й повертаєте все, що вам було виплачено, бо все, проєкт злетів, вони не знають, як це розробляти далі, навіть якщо у вас там класна архітектура, для них це все. Це те саме, що ви збирали машину і зібрали тільки половину, а через запчастини не принести і все. Вони не знають, що робити далі, вони то все викидають, шукають нову. Ну, а веселей це приклад. Маючи вже всі документи SLA на руках, да, тобто вже будучи готовий, один раз пройшовши це пекло, один раз дійшовши до Мордора, ти вже знаєш, якими тропами. Ці всі документи вже були на руках. Швейцарія, SLA на 2 роки, Федерація кінного спорту. В умовах контракту, обов'язкова умова контракту, якщо ви ставите майлстоун, не вписуєтесь хоча б в один з майлстоунів, протягом 2 років, там, здається, якщо я не помиляюсь, близько 15 чи 16 тисяч людей було. Ну, багато. Ви, мало того, що припиняєте роботу над проєктом, ви після проваленого майлстоуну зі своєї кишені виплачуєте іншій фірмі допилювання цієї, ну, типу, повністю весь SLA і всі експенси по цьому берете на себе. Тобто, якщо ви перший місяць профакапили, наступні 23 місяці ви платите зі своєї кишені по бешеному рейту, SLA і іншої компанії. Тому швидше за все того, да, що вам треба робити, це швидко продавати все, що ви маєте, виїжджати кудись в Албанію, Нову Зеландію, вдягатись в Гендальфа і не знати, що робити. Да, ну, в тих двох контрактах все чуть-чуть проще, особливо в Agile, ну, зазвичай це... Ну і зірвалося. Тобто Agile на те й передбачений, він надто далеко заглядає там наперед. Тобто 1-2 тижні подобно. Так, проблеми. Ну, по-перше, це вчасне підписання його вартість, взагалі оці всі затрати, тобто оцей весь ефорт, який треба вкласти, те, щоб підписати оцей SLA, ну це просто дуже і дуже багато. Якщо ви один раз це зробите, другий раз буде легше, але не значить, що буде так само. Все одно будуть якісь підводні камні, які доведеться рішати. Європейські права на тендери. Якщо це урядова організація, обов'язково проводиться тендер. Яким чином проводиться тендер? Навіть якщо ви були рік на SLA і ви вже зробили, ну, більшу частину продукту, через рік тендер знову обов'язково.
код розсилається всім компаніям, які приймають участь в SLA, ой, в тендері. Вони підписують NDA і вони роблять свою пропозицію. Якщо ваш, ну, вашу пропозицію хтось переб'є, то просто віддається SLA на наступний рік іншій компанії. Це може бути рік, це може бути півроку, це залежить. Навіть коли університет хоче, щоб це робили ви, не значить, що це будете робити ви. Тому що це така структура, коли там проходиться 5-6 рівнів ревізії оцих всіх бідів. І якщо хоча б одна якась, я не знаю, вагома особа в структурі скаже, а мені оце більше подобається, у вас є великі шанси просто не отримати контракт, хоч за вас будуть всі. Тому ось так. Далі, Code Audit. Оце для мене взагалі було фантастика, коли вони взяли друпальний сайт на аудит по плагіату. Буде нормально плагіати? Ні, ну його пройшли, я не знаю, ну типу, ну без practices юзали, да, ну але типу, ми його пройшли, і для мене це загадка, в принципі, тому що це, ну я не знаю, як вони це роблять. В них є якась спеціальна тулза, я не знаю її назву. Ну, але як на вірус, вона просто, як на вірус, вона шукає сигнатури по коду. Якщо вона знаходить таке саме, і це не є якийсь public domain, чи ще щось, якийсь закритий код, то воно його, типу, ну, нам видало парочку нотісів, ну, тобто, плагіату ніякого не було, видало парочку нотісів і на тому. Все на плагіаті побудовано. Ну, я ж кажу, типу, вся, ну, типу, Drupal, як сама концепція, да, open source, це вже певним чином плагіат, да, так. Ага, оце мій улюблений пункт. Оскільки ми не входимо в європейську економічну зону, в Україну інфа попадати не може. І що ви робите? Як би ви це рішали, коли вам треба з базою працювати? Хочете, розкажу, як це робиться? Під кожного девелопера в Європі на гостингу створюється локальна ДБ. І тільки він може на ній працювати. Вона апдейтиться раз там в місяць, раз там в два місяці, як там ви собі захочете, щоб, ну, як, наскільки продукт швидко розвивається, ви працюєте на цій, з цією локальною ДБ. Тобто на локальну машину ви не маєте права взагалі, ну, типу, стягувати. Вона. Тобто під кожного ДБ. Наступне, не можна в офіс заносити фотоапарати, звукозаписуючи пристрої. Відеокамери, ну коротше, все, що є в телефоні. Ну, ми якось постаралися, скажімо, заберіть, будь ласка, бо то вже бред повний. Це, ну, вони забрали реально, ну, але, тобто, люди думаючи, вони все-таки отаке от навіть в першу ревізію контракту вони це вкладають, хоча ніби мають голову на плечі. Да, це якраз personal data security. Тобто, що входить в персональні дані? Це аватарки, це емейл-адреси, це логіни з соціальними мережами і це будь-які продукти системи, які виробляє юзер, як свої, там, допустимо, якщо це там e-learning system, да, то це будуть домашні завдання, допустимо. Вони не можуть знаходитись на території України, бо ми трохи такі не будемо називати, да. Ну, одним словом. Non-technical team and client side. Ну, це взагалі така проблема присуща абсолютно всім контрактам. Я думаю, всі знають, що таки працювати не з технічним замовником. А там вони не тільки не технічні, їм ще й за 50. Так, DPA Act Fund. Ну, це якраз, власне, про цей мобільний телефон, який я розказував. Це Data Protection Act. Що це означає для девелопера? Працювати на контракті, на проєкті, який іде по SLA. Це швидше за все з вами компанія підпише договір, і, ну, вони не можуть собі дозволити, щоб ви втекли. Хоч в нас в IT такі договори, ну, в друпальному світі, я знаю, що там Ajax підписують. Ви можете тиждень сидіти без роботи, можете місяць сидіти без роботи. Ну, просто маєте бути. Все. Тобто вам будуть платити гарну зарплату, бо їм треба, щоб ви сиділи на роботі. Все. Можете вчитись, розвиватися і так далі. SLA для PM, ну це швидше за все, це дуже багато стресу, тому що, як ми знаємо, PM перші, хто страдають від будь-чого, вони беруть на себе якраз, вони будучи цією прокладкою між замовником, а пізніше вже йдуть до девелоперів і вже їм розказують, як треба
А так, в основному, ну, їм дістається веселейтер обов'язково. Тобто, репортинг доволі складний, потім change-log – це також така штука притаманна фікс-прайсом веселейтер, то будь-яка дія в ідеалі мала б записуватися. Така значуща якась decision-making. Ну і багато експіріенсу. Тобто, пройдете SLA, дійдете до Мордора, по суті. Да? Для CEO, ну, багато відповідальності, швидше за все. Тобто, плюси – це те, що SLA в силу того, щоб ви витрачаєтесь на юристів, на бухгалтерів, і в індустрії так заведено, що для цього беруться топові юристи, топові взагалі там accountants, ну, одним словом, ви маєте доступ до топових кадрів. Повинні мати, принаймні, доступ до нього, да? І вам за це рейд дають дуже і дуже прилічні. Тобто, навіть якщо ви не працюєте. SLA взагалі, ну, я не знаю, чи хтось зіштовхувався, тобто вам на місяць просто виділяють бюджет, працюєте ви чи не працюєте. Вас кидають ці гроші і все. Тобто, є робота класна, немає роботи, вони все одно зобов'язані вам виплатити все, що написано в контракті. Але з другого боку, ви несете абсолютно всю відповідальність. Тобто за всі, за все, що відбувається в системі, по суті, несете відповідальність. Вони відповідальність з себе забрали, і тому це настільки добре оплачуваний контракт. Але скажу вам чесно, якщо у вас є вибір його не підписувати, не підписуйте. Це мій висновок. Так, ну і взагалі уроки для української компанії, які, ну, якщо ви все-таки захочете це зробити, чи вам доведеться це робити, як нам випустили, да, то знайдіть собі європейських партнерів, які готові за, ну, за ось цей, можливо, виграний SLA в майбутньому брати, ну, великий відсоток, оскільки це європейці, зовсім інакші рейди. Да. Далі наступне – це risk management analysis. Це дуже цікава штука. Це одним словом, перед початком SLA ви аналізуєте абсолютно всі ризики, абсолютно всі. Починаючи від гостінга, що буде, якщо він згорить і так далі. І це все стараєтесь делегувати. Бо куди тільки можна, тільки не все. Залишаєте. Ваша задача залишитися як зумага меншою кількістю ризиків. Так, треба переконати, що у вас класні юристи, бо щось іде не так, і ви там. В Новій Зеландії. Краще буде. Краще буде, якщо ви краще вистачить. Ну і останнє, це старайтесь просто виключити пеналтіз взагалі з контракту. Тобто найгірше пеналтіз старайтесь зробити для себе, це просто розірвання контракту, там миття, допустимо, і, ну, такий варіант прокатує, така практика є. Особливо для IT-контрактів це можна просунути. Ну, тобто, це пеналті. Ну, пеналті просто я розказую, чому це пеналті, по суті, то, що компанія, яка підписує SLA, вона створює величезну інфраструктуру для підтримки цього SLA, для ведення роботи по SLA. І для неї розірвання SLA означає звільнення дуже великої кількості людей. Це, ну, це не так бід бюджету, це просто імідж компанії, як такої, правильно? Тобто в тебе бац прийшли, і в тебе на наступний день просто вже 10 людей там, допустимо, не працюють. Типу, що б ви думали про цю компанію, то нічого хорошого. Тому це, по суті, свої пеналтіз. І всім IT-компаніям я раджу, якщо ви дійдете до того, щоб підписувати SLA, і ви надаєте сервіс розробки, а не там клауд-гостінги чи просто в гостінгі, да, то старайтеся виключати пеналті взагалі з контракту. Ну і от і все, в принципі. Тобто, якщо мої висновки, якщо хочете це робити, робіть, готуйтесь багато часу, багато грошей мати. І останнє, це якщо є шанс не підписувати, не підписуйте. Ну, це особиста, напевне, моя позиція. Я в таке не хотів тягнути. З другого боку, європейська компанія, якщо ви працюєте в Європі, одна європейська компанія, яка успішно пройде цей раунд вперше, на другій її вже буде значно легше. Ну, ось так.